Доброго вечора, панове, саме у Білій Церкві, де зараз має стартувати матч 36-го туру регулярки української хокейної ліги «Парі». Матч між Білим Барсом та Харківським Динамо. Якщо казати про фаворити сьогоднішнього протистояння, дуже коротко, все це зрозуміло. Білий Барс, який зараз посідає четверту сходинку, команда Костянтина Буценка має у своєму активі 47 очок перед цим поєдинком. Ну, як бачимо, стартове вкидання якраз за білоцерківцями, які сьогодні грають у традиційних жовто-чорних кольорах, але зараз біля воріт суперника. Стосовно Білого Барсу, стосовно їхніх складів, давайте після цієї атаки. Ну а тут стартова шайба залітає у ворота Михайла Шевчука. Якщо ми звернемо увагу, давайте вже після цього повтору побачимо. Справді, практично ближній кут воріт Михайла Шевчука розстрілював Панченко, і Шевчук нібито хотів правою пасткою захопити шайбу, але все ж не вдалося збити певним чином темп гри, тому що Барси, звичайно, вмикають швидкість. Ну а тут другий гол на рівному місці, буквально шайба залітає. В плані дивимося повтор цієї ситуації, яка, в принципі, стала гольовою. Сергій Бабинець, там, здається, від Ковзана, а захисника харківської команди шайба відскочила. І саме через це Шевчук він розвернувся, і дуже непогано була виконана ця дія від нього. Тут передача, ще одна, голу немає, але все ж таки шайба залітає до воріт Михайла Шевчука. Дивимося повтор, до речі, голу у ворота Шевчука. Середницький та Зазу, але у підсумку не вийшло. У підсумку зараз все ж таки залітає третя шайба. Четверта, навіть четверта у нашому матчі. Бабинець виконав передачу на свого партнера, також підіграв Роман Благий. Ну і Грицюк зіграв на добивання. Для Динамо вона, ну, точно не катастрофічна, це можна сказати, так само, як і перший період. Зараз уже Динамо починає грати трохи краще. Хороший кидок, рахунок стає 4-1. Подивіться, Борисов практично відчинаючи викотився на це побачення із Кирилом Кучером. Відчув підключення партнера позаду, навіть не озираючись, віддав на нього пас і у корпус кіпера харківського «Динамо». І от зараз ще один гол. П'ятий гол від Білого Барсу. Зараз поки не перебувала в більшості, і от дивимося, Благий. Благий у цій ситуації, 23-й номер, який закидав протягом попереднього протистояння із «Динамо». Зараз уже